Вітаємо вас. Про закінчення Другої світової війни можна розпочинати розмовляти на початку травня і бесідувати аж як мінімум до 3 вересня. А як радять нам історики? З цим запитанням ми звернулися до професора кафедри світової історії модерного часу Львівського національного університету імені Івана Франка, доктора історичних наук пана Руслана Сіромського. Історичний погляд і політичний погляд, і як вони між собою пов'язані? Закінчення Другої світової війни. Для вас воно коли реально? Дякую, вітаю. Ну, для істориків, очевидно, все цілком зрозуміло. Друга світова війна завершилася офіційно 2 вересня 1945 року актом капітуляції Японії. Відповідно, якщо ми говоримо про завершення війни у Європі, то офіційно прийнятою датою вважається 8 травня 1945 року. Це говорять історики. Як воно корелюється з політикою, з політичними міфами, чи радше історичними міфами в окремих країнах, зрозуміло, натяк на яку країну. Ну, треба розуміти той момент, що коли розпочиналася Друга світова війна, а це було 1 вересня 1939 року, тоді склалася своєрідна коаліція двох, так, нацистської Німеччини і комуністичного більшовицького Радянського Союзу, які діяли в спілці проти решти Європи де-факто. І Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини аж до 22 червня 1941 року. І тоді, власне, коли розпочалася німецько-радянська війна, чи не вперше виникло питання, як себе відмежувати від того союзу з нацистською Німеччиною, тоді з'являються терміни на кшталт «Велика Отечественна війна» совєтського народу Ємеляна Ярославського. І це буде такий перший пролог до того, що війну, те, що ми будемо називати Другу світову війну, в Радянському Союзі, а зараз і в Російській Федерації, будуть тлумачити дещо інакше, в першу чергу, виходячи з хронологічних меж. Умовно кажучи, виникла потреба забути те, що було з 1 вересня, а точніше навіть від 23 серпня 1939 року, з підписання пакту Молотова-Ріббентропа і таємного додатку до нього, аж до 22 червня 1941 року, коли Німеччина і Радянський Союз дуже тісно співпрацювали як союзники. Тому виникла потреба, власне, відмежування, і відбувся такий своєрідний перегляд цих дат, які сьогодні актуальні в Російській Федерації. Тобто забули про світову війну, акцент було зміщено на німецько-радянську війну на 22 червня 41-го року. І, до речі, якщо ми говоримо відразу про завершення війни, то саме оцей початок зміщення акцентів зумовив те, що в Радянському Союзі більше говорили про, власне, травневе завершення війни, а не 2 вересня 1945 року. Бо там треба було вже визнавати союзників, допомогу Сполучених Штатів Америки. І не тільки. І, власне, до 41-го року Радянський Союз поставав як агресор. Інколи його називають гієною біля лева Гітлера, адже Радянський Союз встиг окупувати Балтійські республіки, які були суверенними членами Ліги Націй. Відповідно, було вчинено те, що в радянській пропаганді згодом назвуть визвольним походом в Західну Україну і Західну Білорусь, але фактично ми розуміємо, що це був такий ніж в спину польській міжвоєнній державі, і очевидно, що про визволення не йшлося, а йшлося про просування своїх геополітичних інтересів щонайдалі в Європу. Оце треба було пояснювати, і це було складно пояснити. 8 травня Європа відзначає День примирення, День перемоги над нацистською Німеччиною. 8 травня. А як трапилося, що Радянський Союз, сталінський Радянський Союз, встановив День перемоги 9 травня? Це точність чи хитрість? Ну, День перемоги над нацистською Німеччиною – це не закінчення Другої світової. Так, безумовно. Ну, насправді, перед історією
цього, що трапилося, були події 7 травня 1945 року, коли у французькому містечку Реймс, стародавньому історичному містечку, було підписано акт безумовної капітуляції Німеччини. Ще раз повторюю, 7 травня 1945 року. Акт від Німеччини підписав представник Верховного командування Вермахту генерал Альфред Йодль, який до слова буде повішений за вироком Нюрнбергського трибуналу. Це вже в майбутньому. Отже, 7 травня союзники приймають акт капітуляції від нацистської Німеччини. І серед тих, хто приймав капітуляцію, був генерал Іван Суслопаров, радянський представник, радянський генерал, який працював в союзних місіях, в західній союзній місії, зокрема Франції. Ось, і його запросили на цю церемонію підписання, де він теж поставив свій підпис під актом капітуляції Німеччини. Ще раз, 7 травня. Чому з'являється 9 травня? Ну, якщо ще раз повертатися до 7 травня, то в документі було прописано, що мир настає о 23-й годині, 1 хвилині 8 травня. Тобто з 8 травня припиняються всі бойові дії. Інформація, дозвіл Суслопарова, вірніше, заборона Суслопарова підписувати документ цей, який пізніше назвуть попереднім актом капітуляції, прийшла дещо із запізненням. Це дещо також роздратувало Сталіна, чому акт капітуляції підписують на території Франції в Реймсі, а не на німецькій території, не в Берліні. Відома заява Сталіна, де він сказав, що ми не можемо заперечити акт Реймса 7 травня, але ми і не можемо його визнати. Відповідаючи на ваше запитання, тут до певної міри була гра, щоб показати роль Радянського Союзу, особливу роль Радянського Союзу у Другій світовій війні. І Сталін ініціює перепідписання акту капітуляції. І західні держави, не бажаючи створювати додаткові якісь непорозуміння з Москвою, йдуть на цей крок. Адже ми розуміємо, що починаючи там з лютого 45-го року Ялтинської конференції поміж союзниками вже пробігла чорна кішка, були певні непорозуміння щодо майбутнього Європи, щодо майбутнього Польщі, Німеччини, Ірану. І, власне, англійці, американці, ну і французи йдуть на цей крок перепідписання акту про капітуляцію. В Берліні не вийшло, попри те, що Сталін хотів в Берліні перепідписати цей акт, оскільки Берлін був зруйнований до невпізнаваності, банально не знайшлося придатного місця, пристойного місця, де би можна було зробити якісь фотографії цього дійства, так би мовити. Зустрілися на передмісті Берліна в Карлсхорсті і 8 травня перепідписують цей документ. Перепідписання відбулося о 22 годині 43 хвилині за середньоєвропейським або центральноєвропейським часом, тобто 8 травня. І в Радянському Союзі якраз вже перевалило за північ. Тобто це інші часові межі, так би мовити, що дало підстави Сталіну, так би мовити, виділитися. І пізніше, власне, 8 травня з'явиться вже сталінський указ про День перемоги 9 травня. 9 травня, але ймовірно, що це був не випадковий збіг, адже Європа досі відзначає вшановує пам'ять загиблих, і День перемоги визначає 8 травня на нацизму, а в Радянському Союзі осталась традиція 9 травня. Тобто Сталіну було цілком вигідно показати себе дещо інакше. Перепідписували ті самі особи? Ні, перепідписували дещо інші особи, так би мовити, але зрештою вони були уповноважені це робити цілком. Ми підходимо до найголовнішого запитання. Як так сталося? Історики знають на неї наукову відповідь. Ми шукаємо популярну. Як так сталося, що один з партнерів Гітлера, гітлерівської Німеччини, Сталінський Радянський Союз, став переможцем у Другій світовій війні і почав декларувати таку, ну, головну тезу, що він
врятував світ від фашизму, від нацизму. Більше того, я недавно мені в руки потрапив російський підручник з окупованих територій, тимчасово окупованих територій України, підручник з історії. З цікавістю перелистав, почитав. Тепер заявляють, що Радянський Союз ще й врятував демократію. Виявляється, від нацизму і таке можна прочитати. Як так сталося? Ну, до певної міри можна говорити про збіг обставин, але в історії, очевидно, випадковості не буває. Коли склався союз Сталіна і Гітлера в 1939 році, ставало зрозуміло, що рано чи пізно оці два скорпіони, які їх помістили в одну посудину, вони один одного зжеруть. І тут питання, хто перший розпочне і хто буде такий більш наполегливіший в тому плані. Себто в 41-му році, в червні 41-го року, для когось була несподіванка, що нацистська Німеччина розпочне війну з Радянським Союзом, а для когось це був закономірний перебіг історичних подій. Адже це ставало зрозуміло після візиту наркома закордонних справ Радянського Союзу Молотова до Берліна наприкінці 1940 року, коли сторони, ще тоді союзники, намагалися розділити сфери впливу, але додатково розділити сфери впливу Європа, Азія. Але це завершилося фіаско, адже сфери впливу Радянського Союзу і Німеччини де-факто накладалися. Обох агресорів цікавило просування в Європу. В той час, коли німецька сторона, міністр закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп, очевидно, з подачі Гітлера, намагалися якось так підштовхнути Радянський Союз, мовляв, от можете просуватися туди в бік Індійського океану, Індія, от туди це ваші, так би мовити. Ні, очевидно, Сталіна, Молотова цікавило дещо інше, власне, в контексті тої світової революції, коли вони обіцяли дійти аж до Португалії, до Атлантичного океану. Себто це сторони не поділили, і таким чином Радянський Союз стає десь несподівано, перетворюється з союзника у опонента нацистської Німеччини. Так склалося, так склались карти, скажімо так. Коли, на вашу думку, в часі Другої світової війни союзницькі держави вже почали піддаватися Сталіну, почали підігрувати йому у тому майбутньому поділі Європи поствоєнному, коли фактично Радянський Союз захопив Східну Європу. Тут захопив, певно, доречне слово, як би там не відбувалося формально зміни влади, але це вже відбувалося під контролем радянських військ. Ну, це була політика компромісів і десь взаємних поступок до певної міри. Визначити так чітку дату, коли Захід почав піддаватися, ну, складно, напевне. Можна, зараз ми спробуємо це зробити. Захід був, Захід розуміння Великої Британії і Сполучених Штатів Америки, зацікавлений в допомозі і зацікавлений в ресурсах. Радянський Союз був готовий надати ті ресурси, в першу чергу людські ресурси і матеріальні. Тобто Радянський Союз для Лондона і Вашингтона був дуже цінним партнером насправді. І Черчилль, тодішній прем'єр-міністр Британії, де-факто забуває про ту риторику, з якою він десь виходив після більшовицького перевороту 1917 року, називаючи більшовиків стадом деяких бабуїнів, які прийшли до влади незаконно. Риторика змінюється, і Черчилль вже тоді говорить, що він готовий навіть з сатаною укласти пакт, але проти Гітлера, тому що основним опонентом для Великої Британії була нацистська Німеччина, яка теж планувала, ну, своєрідно планувала з допомогою Люфтваффе, потім, можливо, і висадку десантну, теж вдатись до окупації, вивести Британію з війни. Тим паче, що американці тягнули з допомогою для Британії. Британії нічого не залишалося, як йти на союз з Сталіним.
І тому з'являються поступки, були зацікавлені в ресурсній базі. Коли йдуть на поступки, я, напевно, би виділив 1942 рік. 42-й рік візит Вінстона Черчилля до Москви. Коли відбулася розмова з Сталіним, і сторони ледь не вдалися до такого поділу світу. І цей поділ називають зараз історики «Серветкова угода». Адже відомо, що Черчилль зі столу потягнув серветку і ручкою написав відсоток сфер впливу у Європі. Там, умовно кажучи, Греція, Туреччина, там мала бути в основному англійська зона інтересів, 90% мінімум Радянського Союзу, Польща 50-50, тому що британці мали певні інтереси в цьому регіоні. Ну і так було розписано по всіх країнах Південної, власне, і Східної Європи. Це не набуло втілення, але якщо ми далі рухаємося вже в бік 1945 року і Ялтинську конференцію, а перед тим ще й Тегеранську конференцію Великої Трійки, мається на увазі Сталіна, Рузвельта і Черчилля, то ми справді бачимо, що, можливо, навіть Рузвельт більше йшов на поступки Сталіну. Черчилль, так би мовити, вже вгомонився. Ось в нього дійсно в 42-му році була ця ідея, але, очевидно, він розумів, з ким він має справу. В своїх спогадах він, зрештою, так буде десь поміж рядків натякати на те, що він намагався Сталіну вже потім протистояти, а Рузвельт вів таку угодовську десь позицію відносно Сталіна. Але, знову ж таки, ще один дуже важливий момент, якщо ми говоримо вже про Ялту лютого 45-го року, зустріч трьох лідерів з антигітлерівської коаліції, то ми повинні розуміти, чому Рузвельт йшов на десь поступки Сталіну в плані просування його інтересів у Європі. Перше, Рузвельт на той час був достатньо хворим. Він важко добирався у Європу з пересадкою через Мальту. Ну, щоб ви розуміли, в лютому конференції в квітні Рузвельт помре. Тобто він проживе ще буквально декілька місяців після цієї зустрічі. На той час він був достатньо слабкий, так би мовити. Це визначали і радники, які радше більше навіть за президента вели ті чи інші справи. Це один момент. Другий момент. З'ясується, що в оточенні Франкліна Рузвельта були радянські шпигуни. Це стане відомо вже після Другої світової війни, зокрема, і серед радників, які просунули кілька дуже цікавих питань. Зокрема, радники Рузвельта просунули, погодили радше приналежність Курильських островів до Радянського Союзу, тобто від Японії. І таких прикладів би можна було ще більше називати, яким чином працювала радянська сторона. І ось ця довіра з кожним роком, навіть з кожним місяцем ставала все меншою і меншою. Офіційно Друга світова війна закінчилася 2 вересня 1945 року капітуляцією імператорської Японії, так? А мирної угоди між Японією і Радянським Союзом так і не було укладено. Як це трактується історично? Це має якісь наслідки політичні? Немає? Це неоднозначне питання, бо якщо ми говоримо, що теоретично мала би бути угода, оскільки ми живемо в певних рамках міжнародного права, це один момент, але з іншого боку ми також розуміємо, як зараз окремі країни ставляться до міжнародного права, дотримання угод. Тобто, чи була, чи не була, в контексті сьогоднішніх українських подій, воно виглядає, можливо, не найважливішим, так би мовити. Стосовно угоди, приклад можна навести. Війна з Німеччиною закінчується в травні 45-го року, але Радянський Союз підписує угоду з тодішньою вже Федеративною Республікою Німеччини в січні 1955 року, тобто через 10 років.
З Японією дійсно не було підписано мирного договору. Мирний договір американці, інші країни підписали з японцями на конференції в Сан-Франциско в 1951 році. Радянський Союз не підписав. Чому? Тут різні причини. Перша причина – це те, що холодна війна вже набула достатньо такого серйозного розгортання. Стосунки між Сполученими Штатами Америки, Північно-Атлантичним блоком з Москвою вкрай загострилися. Плюс тривала Корейська війна. Невідомо було, як вона завершиться у 51-му році. Ще годі було говорити про якийсь злам в Корейській війні. А підписувати договір з Японією, коли з Кореєю не визначено, і коли тільки 2 роки тому до влади прийшли комуністи в Китаї, очевидно, для Радянського Союзу виглядало недоцільним. Для японців теж свого роду недоцільно, тому що їх позбавили їхніх територій, мова знову ж таки про Курильські острова. Ось і тому, можливо, навіть не підписані були зацікавлені обидві сторони в тому плані. Бо треба було би визнавати щось. А жодна з сторін не бажала цього визнання. Комуністи в Китаї відзначають День перемоги над Японією і водночас день закінчення Другої світової війни, 3 вересня щороку, 3 вересня 45-го року і тепер щороку. Китай може допомогти всьому світу плавно перейти на цю офіційну історичну дату закінчення війни? 2-3 вересня? Травнева перемога далі буде стійкою в історичній пам'яті європейських народів? Безумовно, для Європи важливіше те, що відбувалося в Європі. Для Сполучених Штатів Америки все-таки важливіше цей Тихоокеанський театр бойових дій, відповідно, події, які там розгорталися. Тобто тут є цілком зрозумілі інтереси, так би мовити. Це ближче, своя сорочка ближче до тіла, тому для європейців 8 травня це якраз акурат підходить. Стосовно 3-го року, чи китайці зможуть підштовхнути, чи, так би мовити, цей весь світ. Так, 2 вересня визначена дата завершення Другої світової війни. Китайці тут, так би мовити, десь навіть в унісон в свій час працювали з Радянським Союзом, тому що в Радянському Союзі у 1945 році було визначено 2 дати важливі указом Президії Верховної Ради Радянського Союзу. Це 9 травня, День перемоги над фашистською Німеччиною. Я цитую, так, це не помилка, фашистською Німеччиною. І друга дата – 3 вересня. Адже 2 вересня, хоч 2 вересня було підписано акт капітуляції імператорської Японії на борту лінкора «Міссурі», з радянського боку підписав, до речі, українець за походженням генерал Кузьма Дерев'янко. То в Радянському Союзі визначили 3 вересня. Тобто і тут Москва виділилася. Тобто не 2 вересня, а 3 вересня. І ці дати, 9 травня, 3 вересня, вважалися святковими днями. І так тривало до 1947 року, коли в 47-му році відбувся перегляд святкових днів. І тоді і 9 травня, і 3 вересня вилучили із числа святкових, але, наприклад, натомість впровадили 1 січня, Новий рік, як святковий день. Себто до 47-го року 1 січня не було святковим днем. В 47-му році приходить зміна. І за 9 травня забувають аж до брежнівських часів, до 1965 року, коли треба було змінити акценти, так би мовити. Брежнєв лише перший рік при владі, він восени 64-го року прийшов до влади, і треба було показати, по-перше, тяглість із тою позитивною, на їхній погляд, історією, успішною, переможною історією 1941-45 років. І тоді День перемоги знову стає святковим, тобто з 1965 року. Для України, для незалежної держави України, є День перемоги у Другій світовій війні? Для України, насправді, війна тривала. Війна не завершилася ні 8, ні 9 травня, ні навіть 2 вересня 1945 року, адже для багатьох українців війна тривала.
тривало, зокрема, в західній частині України, де були певні сподівання, що Друга світова війна неодмінно переросте в Третю світову війну. І Україна таким чином скористає із протистояння між країнами Заходу і Радянським Союзом. Для України Друга світова війна – це далеко не перемога, це втрати, це величезні втрати, людські втрати серед цивільного населення, серед військових в арміях, не тільки в Червоній армії, але й армії Крайовій, армії Сполучених Штатів Америки, Канади, де було багато вихідців з українських земель, які поклали своє життя в роки війни, воюючи хто на Європейському фронті, хто на Тихоокеанському. І говорити про День перемоги для українців, ну, дуже складно. Так, безумовно, українці доклалися до того, щоб перемогти нацизм, нацистську Німеччину, яка геть нічого доброго не готувала для українців. Тому 8 травня для нас цілком прийнятний день, так само, як і 2 вересня 1945 року. Але ми маємо розуміти, що війна тривала, і, напевно, що День перемоги України буде дещо інший мати. Тому що кожен народ має свій День перемоги і не обов'язково у Другій світовій війні. Я думаю, що наш День перемоги ще попереду. Нападом на Україну повномасштабним, хоч з 2014 року, хоч з 2022 року, Росія Путіна перекреслила свою щасливу в лапках роль, подаровану союзникам після Другої світової війни? Ну, вона, очевидно, що справді нівелювала ту свою роль, навіть не роль, образ, я би сказав, який формувався. Образ переможця, образ демократичної, очевидно, псевдодемократичної країни. І ну, тут питання тепер до західних союзників, до західних країн, наскільки вони усвідомили те, що Росія, яка є спадкоємицею Радянського Союзу, фактично не змінилася і є тим продовжувачем тоталітаризму, який ставить за мету постійне просування, адже для тоталітарних режимів одним із таких базових речей є війна. Війна і розширення територій. І, очевидно, це тільки те, що відбувається сьогодні, підсилює розуміння того, що було в 1939-1945 роках. Воно показує це обличчя Москви, агресивної, яка, не враховуючи жертв, не враховуючи нічого, буде намагатися просуватися далі, тому що в московському варіанті День перемоги, і вони це не приховують, День перемоги – це день набуття нових територій і розширення свого простору, простору руського міра. Все, що ви сьогодні розповіли, є в підручниках, що у школі, що в університетах. Учні і студенти це чують, читають, знають сьогодні? Здебільшого так. Студентів однозначно ми цього навчаємо, ми про це говоримо. В вищій школі злам відбувся вже давніше. В школах справді зараз оця революція підручникова, вона продовжується. І ці тези, зокрема, про які ми говорили, вони впроваджуються. І, знову ж таки, я, напевно, повернуся ще до російського підручника з історії. Дуже цікаву річ я виявив. У 2016 році, це єдиний їхній підручник, рекомендований для шкіл для 10 класу, не містив додаткового параграфа, а ось видання 2022 року за редакцією академіка Туркунова містить окремий параграф, ненумерований, який називається «Історія фальсифікації Великої Отечественної війни». І там 5 чи 6 сторінок, я не пригадую, учням подають відверто пропагандою, як трактують, як західна історіографія трактує війну, Другу світову війну, як не треба, тобто в чому не помиляється. Це б вже дійшло до того, що вони в підручниках окремі дають параграфи, як
потрібно. Тобто не просто там виклад фактів, аналіз, а відверта пропаганда. Можете переконатися, підручник є в вільному доступі. Дуже дякую вам за цю розповідь. Дякую, що дивилися і слухали професора. Дякую за запрошення. Руслана Сіромського.